Доброго денечка. Почистила поросяток. Мене не було вдома. Дивіться, ми лежимо, де нам хочеться. Вже нам лампочка мішає. Буду я, хлопці, з дівчатами від вас лампочку забирати. А вкручувати буду цю. Таку економку. От. Поїхала я по Тирсу, туди, де я їжу. Не туди, де я їжу, де торік їздила. Туди, де я їздила, до Вови одного. У нього нема роботи, нема Тирси. Поїхала там, де я вторік була. Мені мужчина каже, що немає, Надя, нема. Мої красиві такі, слухайте. Півдня їх не бачила. Каже, немає, ми топом єю. Я зараз їх попробую знайти. Вони якось між собою, ці столярниці, і дружать, чи як. Чи може в них хазяїн один, не знаю. Не хочу в це углублятися. От, а почав він дзвонити. Обзвонив все місто. Нема. Все. Я вже скривилася, виходжу. Він каже, стоп, зараз ще одне позвоню. Як він туди позвонив, каже, є про жінки мішки. А я взяла всього 7 мішків з собою, ну порожніх і зав'язки. Кажу, кажіть, що я поїхала. Він мені розказав, куди їхати. Поїхала я по ту Тирсу. Як я туди приїжджаю. Мамочка моя дорогенька, гентина, яка як золото. А я вже так економлю її. Оця, що в мене оставала ще 5 мішків, є тої, що була у мене, знаєте, теж як золото Тирса. Але я вже так за нею акуратно, слухайте, вже аж чуть я не змухала на неї. Дивіться, куди полягали. Ей, свинтуси, гаряча під лампочкою. Свинтуси, ви куди полягали? Це ж ваш відділення, ваше туалетне. Але чисто я тоже підсипала. Ну, хай полежать на холодненькому, поки чистенько, потім вони уйдуть. От, і це. Кажу, мужчина, Боже, великий вам дякую, що ви сказали, що у вас є ця Тирса. Кажу, ой, як у вас трошки мішків. Кажу, я до вас завтра приїду. Зараз визбираю всі мішки, які в мене є, а в мене їх є. І поїду. Слухайте, каже, давайте ми самі насипемо. Я вже настроїла, що буде, чи я хоч тримати буду, знаєте. От. А вони, був там старший мужчина і один молодий. Вони взяли за 2 секунди такою лопатою широкою, насипали, зав'язали. От. І я кажу, скільки з мене? А він тако дивиться, ми Тирси не продаємо. Ми людям просто її даємо. Як це так Тирсу продавати? Ви що? Я взяла вкрадки 100 гривень, там положила, вони її на крісло, вони побачать, як, вже побачили, звісно, тільки я вже уїхала. Я така рада, я могла б їй більше дати, якби вони сказали, бо цей, де я брала в цього Володі, він по 20 гривень продає, торік він продавав. Ей, дівчата, а що це нам там таке до дверей? Зараз як візьмуться за ці двері. Дівчатки, отут палочка лежить. Дайте нас. Отут лежить палочка, гляньте. Отут лежить палочка. Не проходить, не можуть розминутися. От. Зараз я вам покажу щось. Бо я вже ж так, я тут, а він не пройшовся. А ну давай, показуй. Ні, ви ні. Ви ні, дівчата, ви ні. Тут у нас тільки особливо хорошим. Зараз він дійде туди. Зараз кажу, а ну-ка на місце. Так, все, на місце. Дивись. О, дивіться. Опа, опа, опа. Тут факт, що треба пройтися. Що ми цю попу треба протрусити, оцю жирну. Через порог погано. Все, закривайтеся. Ще я його довипускаю, що він поб'є ці двері мені на цій защіпочці. Бачите? Але так інтересно, як він... Я тільки підійшла, він вже все, тут. Пройшовся і бігом без слів назад сюди. Коротше, говорю, я завезу цьому мужчині мішки. Він мені насипе, зав'яже, в машину погрузить, слухайте. Але є люди в нас хороші. Боже, в нас є такі хороші люди. В основному хороші. Ну, є такі екземплярчики, звісно. Мені, я вже троє людей заблокувала. Останній мене обізвав такими словами, і що я йому зробила.
Ну не дивися, ти включив, як я щось неправильно роблю. Не дивися, Господі. Виключи і вийди від мене. В мене повзивав всякого, всякого, всякого прямо. Отаке. Я його знову теж заблокувала. Хальосінька. Ах, моя така підглядає очком. Таким очечком своїм. Дивіться на то, кабанчик. Ей, Хрюшик, байратанчик, байрактарчик, іди сюди, маленький. Кормушкою задоволена, ти що раз буду повторяти. Дивіться, яка різниця. Більше 3 неділь. Ця народжена 7-го числа, а ці 19-го, ні, 2 неділі. І яка різниця, бачите? А ця велика біла, то вона якась така пішла за родовжину, капець. Дивіться на цю білу, на цього Петрена, на цього кантора. Не цього, а ця кантора. Оце вони, ці два рижики, це кантори. Отак, опа. Отакі. Свинками задоволена, все, слава Богу. Була дуже розстроїлася через цю тирсу. Ну от де брати? Ну нема. Де що брати? Зараз роботи дуже мало по цехах. І нема тирси, а якщо є, вони отоплюють. А ще мені сказав цей мужчина, де я брала тирсу, що ми ще здаємо і нам 30% пелети дають. Вони, наприклад, дають 100 кг тирси, їм дають 30 кг пелети і отоплюють котли. Зараз. Хрюндель мій. Ти такий мій хрюндель. Опа. Утяки я. Ну таке, слухайте, ручне вообще. Ох, отаке. Добренько. Я сьогоднішнім днем дуже задоволена. Не задоволена, тому що тривога. Потім поїхала в магазин. Я там простояла море часу, а сирена реве. У мене води не було, мене, ну, нема. Тому що ця вода у мене он, залізо має моя із скважини. Через що я туди пробіотик цей додаю, щоб їм ніяка інфекція не хапнуть. От, оці оштучки. Бачите? Дивіться, скільки тут можна свиней розвести. Осталася мене одна клітка через те, що я її заложила цим дровами. Ящики туди поставила. Ну, ще безпорядок, тут дрова. Оце після нутрі, бачите, такий рядочок. Оце така у мене вода, бачите? Капає на землю і ржа. Тут в мене дрова, тут для насіння ця штука. Тут в мене брудер, ще 2 таких клітки у мене осталось. Брудера, може, комусь подішовці, навіть і продам. Я його купила за 5-600, чи що? Це 3-поверховий із цими, з цими штучками. Дуже добрий. Могла б за 1000 гривень комусь продати. Але щоб не вози, щоб я з ним не тягалася, а це. Отака клітка. І отакий. Гляньте, на який мене хлів здоровий. Як нароблю перегородок для свого? Я не можу. Не можу, тому що я кожної осені уїжджаю. Якби мені не до лікаря не їхати. Якби мені не їхати до лікаря, то було б зовсім все по-другому. Мене питають, о, ти тримала, а вже нема. А не можу. Тому що я уїжджаю на місяць, на два. Часом дочка, внучка просить, побудь, мама. Я їжу туди провірятися, все. От. Просять, що це тут дрова теж в цих от мішках. То мені теж з ними хочеться побудь, знаєте. А це що таке було? Це ти вкусив її за ухо, і вона так крикнула. То це ти такий, оказується, шеврельний? А ну-ка, до цього не чіпляйся. До цих воріт не чіпляйся, бо ти мені потім устроїш. Ну, отаке. Коротше говоря, держу тільки сезонно, а більш не можу. Я б цих 2 великих білих поставила б на свиноматки, навіть цю одну канторшу оставила б, не цю, оцю, мабуть. Вони одинакові, вони були якісь одна більша, друга менша, зараз вирівнялися. Зараз аж блищать такі вони, бачите?
такі свинки. Ну, їм з тої сторони, треба свиню прогнати і в ту сторону перейти. От такі джентльмени. Добренько, бо знов довге відео. Я дуже рада, що знайшла тиршу і знайшла дуже хороших людей, які її дають, ту тиршу. А то, слухайте, вночі не сплю, думаю, в мене 5 мішків тирси осталось. У мене на день іде, у мене мішок на 3 дня. Я ж підсипаю там, бо ж вони пісяють. Тож не буде тікти, знаєте. От, то підсипаю, а потім відро з пісовочком позбирала, позбирала і все. Оце ця інтелігентка, що так п'є. А ця хрумає, як конфетками людяниками. А, як зуби не болять. Добре, дякую вам всім за перегляд, хто приходить до мене дивитися, хто підписується. Скоро в мене вже буде 1000 підписчиків. Так хочеться. От. Дайте трошки збільшу. Побачите, як він... А, це зараз загулить. Хотіла показати, як їсть. І то тими ножками. Раз-раз. Хвостики позакручувані, все нормальненько. О, дивіться, бачите? У мене друга пішла. Отак я. Добренько, дякую всім. Все до слідуючого відео.